Ось це приватне підприємство, яке займається виробництвом електрообладнання та електромонтажними роботами, уже майже рік живиться за допомогою фотоелектростанції. Сонячні панелі встановили на даху та на фасаді офісного приміщення компанії у червні минулого року. Зробили це, аби зекономити власне споживання електроенергії. Ми зараз собі зекономили буквально 20% на місяць. Електроенергію ми збили. Тобто, якщо порахувати на протязі року, можна сказати, що 2 місяці в рік ми не платимо за електроенергію. Це при станції 17 кВт. Офісно-виробниче приміщення підприємства займає близько 2000 квадратних метрів, тож витрати на електроенергію були значні. Встановлення сонячної станції підприємства обійшлося у 17 тисяч доларів. Окупитись установка має через 7 років, каже інженер підприємства Андрій Лобода. Проте споживати сонячну енергію можливо лише вдень. Від погоди дуже залежить. Для ефективної роботи станції потрібно пряме сонячне проміння. Ну, тобто, і щоб сонячні промені падали, найкраще це під кутом 90 градусів до фотомодулю. Максимально в день наша електростанція виробляє 60 кВт-годин. Так було протягом минулого року і цього року ми так бачимо. Це перше підприємство, яке відмовилось від стимулюючого зеленого тарифу, каже директор департаменту паливно-енергетичного комплексу Володимир Лялька. Експлуатуючи дане обладнання, фотоелектричну станцію, не буде від держави, тобто від інших платників, від нам з вами, брати завищену ціну за споживання, за вироблення такої електричної енергії. Тобто підприємство само для власних цілей, виходячи з функціоналу даного обладнання, виробляє електричну енергію, споживає його, зменшуючи таким чином споживання загальне на виробництво, на власні потреби з електричної енергії. І як повідомив Володимир Лялька, на Львівщині є 29 великих сонячних електростанцій. Проте усі вони працюють по зеленому тарифу. Оля Дейнека, Роман Гуть, ЮАЛІВ.